Значить, перше знайомство у нас з Volkswagen ID4. Яка проблема? Проблема у нас... От зараз я її запустив. От проблема по тормозам. В неї не працює парковка. Нажимаєш, вона не паркується. І... вона не відображає швидкість. І все це з'явилося, зі слів власника, після того, як він проїхав по калюжі. Машини пробігу зараз 6 тисяч кілометрів. Там вона, можна сказати, нова взагалі. Ну, поки буду зараз під'єднуватись, подивимося, на що вона там жаліється. Значить, їду перший раз за кермом ID4. Поки відчуття спірні. Що мене зараз напрягає? От просто я сів перший раз в машину, в мене потіє стекло, на вулиці дощ, я не розумів, як включити цей клімат. Ну, він просто все сенсорне. Все, що я тут нажимаю, воно нічого не дає. Ну, я не можу включити клімат в машині. От як з оцим? О! А до речі, на камеру видно оці мерехтіння світлодіодів, але так їх очима не видно. Ну, от як, що тут зробити? Коротше, я не знаю. Ладно, будемо їхати з потіючим склом. Так, ну, значить, що про нього розповісти? На рулю ті ж самі сенсорні кнопки. Не знаю, хто це придумує, навіщо це. Ну, це дуже... Як по мені, це неудобно. Звичайні кнопки набагато краще. Я всліпу їх можу нажати, а тут я всліпу нажму все підряд. Ну і так, в общем, у машини 6 тисяч кілометрів пробігу. Вийшло, що жалілась вона, та там помилки були в половині машини по всім блокам, і помилки були пов'язані з каншиною, з передачою даних. І з'явилось це все після того, як машина десь попала чи в дощ, чи заїхала в якусь калюжу, зі слів власника, якби просто від води. Ну, не знаю, якби на зараз лишилась помилка по радару, вона там є. Все остальне воно якби удалилось. Якби що шукати, поки не ясно. Ну, тобто, подивимося. Ні, ну це реально не смішно. Як зробити обдув? Меню. Блін. Коротше, я не знаю. Так, ну, в общем, повернемося до тест-драйву. Значить, у нас по батарейці показує 50% і 193 кілометри, що вона проїде. Я не знаю, до речі, як тут подивитися розход. Ну, зараз ми спробуємо подивитись, як тут меню. От перший раз я в машині. Що це? Коротше, війти в аккаунт. Так. Війшли в аккаунт. Угу. Значить, зарядки, автомобіль, інтер'єр, чарджинг. Так, мене цікавить, який у неї розход. А, головне, дивіться, пальцем водю, а воно вже якби якось розпізнає. Коротше, рухами якось воно там. Але як по мінімуму робиш, а хуже. Краще воно б нічого не цей. Статус, дата, зарядки. Ага, 15 виходить. За 3 кілометри, це, мабуть, за мою поїздку, цю останню, 15,3 кВт на сотку.
Ну, це небагато для такого великого автомобіля, якщо це правда. Ага. Значить, у нас за 3000 кілометрів. О! Оце у нас уже нормальні дані. За 3000 кілометрів останніх, середня швидкість 33 км на годину, вона по місту їздить. Значить, у неї витрата 19,2 кВт на 100. 20 кВт, коротше, почти. Ну, я скажу так, що. А це вже якби немало. 19,2 кВт на 100. Так що тут ще цікавого є, мультимедіа. Ну, це нам не дуже цікаво. Телефон, аккаунт, це навігація. Коротше, в принципі, і все, що тут є. Так, а ну перевіримо, як вона ж їде. Я реально не знаю, яка тут батарея стоїть і скільки кіловат потужності. Задній привід, повний привід. Я про цю машину нічого, на жаль, не знаю. Ну, але це якби буде такий перше враження. А враження в тому, що я не можу включити, щоб мене розпотівало скло. Що з цим робить? Як це включити? Асистент, мод. Ага. Еко, комфорт, спорт. Ну давайте спорт нажмемо. Угу. Так, щось знайшли. Так, ну в спорті вона стала не такою задумливою. В еко. Я нажимав на педаль газа, і вона з запізненням на секунду реагувала на педаль. Ну, це таке собі еко. А зараз просто нажимаєш, вона як нормальна, ну, як нормальна машина їде просто. Нажав, зразу їде. Але спорту такого якогось я ще поки не відчув. Так. А цей автомобіль, скажу так, він мені ззовні дуже подобається. От дуже подобається ззовні. Посеред інших і ціна в нього, якщо говорити за новий автомобіль, ціна також у нього нормальна. Ну, він дешевший Тесли. Ну а от чи краще він Тесли, ну це не знаю. Це час покаже, скажімо так. Тому що так по-бистрому ми не будемо розкидуватися фразами, що хтось кращий, хтось гірший. Ну, коротше, навіть в спорт-режимі. А ну, зараз от поїде машина. Нажимаємо. Ну, блін, напевно, це якась слаба версія. Вона їде як Nissan Leaf по відчуттям. Ну, реально, от я нас. Ну, вона не скажу, що це швидка машина. Ну, як Nissan Leaf, можливо, трішки краще, але. Ну, але не так, незначно. Так, а ну зробимо комфорт. Так, як воно в комфорті. Ох ти, блін, вона сама. Я не пойму, рекуперація взагалі десь пропала якось в комфорті. Я відпускаю всі педалі, і вона з горки просто котиться. Ну, коротше, я не знаю. Це якби такий скучний тест-драйв. Але от це перше враження. Я маю в користуванні Tesla Model S і маю Nissan Leaf, але Nissan Leaf я. Коротше, багато на чому я їздив з електромобілів. І от мені цікаво перше відчуття.
Що мені не вистачає, я не бачу, можливо, тут десь є, але я не знайшов. Я не бачу якихось значень, яку я зараз, яка це зараз потужність у відсотках. В Теслі взагалі це все в вольтах в амперах бачу. За звичайному користувачу, можливо, і не треба, але мені цікаво. О, Іонік 5. Значить, тут цього немає. Ну, спробуємо ще знайти зараз. Коротше, в їзді, скажу так, вона по шумоізоляції, вона не дуже. Тут дуже чуть звук, от на вулиці вона через динамік робить такий звук, ну, коротше, указує всім, що вона їде. І цей звук дуже чуть, він такий гудить, схоже на трансформатор. От його дуже цей звук чуть в салон. Можливо, воно так задумано, ну, мені це не дуже подобається. Так, значить, автомобіль. Ну, все, якби по автомобілю. Ну, це все, що ми маємо. Це за поїздку. Ну, загальний, навігація, зарядка, все. Ну, коротше, так. А я хотів би бачити хоча б потужність, яку я, от я наступив, і мені хотілося б бачити, яка потужність іде. Я її не бачу. Все сенсорне. Тут також сенсорне. Все ми. Ну, все сенсорне. Защита від дітей. Ну, не знаю, мені це не дуже подобається. І так, що бачу, це мало кому подобається взагалі, це сенсорне все. Ну, в принципі, що можна сказати про машину? Я, якби, чекав чогось більшого. Я не знаю, чого я чекав, але візуально вона мені казалась якоюсь дуже цікавою машиною. От прям дуже цікава вона мені була візуально. Ну, а так, проїхавшись, машина як машина, ну, якби нічого такого тут дуже цікавого, новітнього, інноваційного я не побачив. Інформації тут як по мені мало, але це мені мало. В такому нормальному, середньому якомусь користувачу цього буде достатньо. Ну, час зарядки показує, скільки вона споживає, показує, ну і в принципі все. Але як включити цю, я так до сих пір і не поняв. Слава Богу, на вулиці скінчився дощ, і я трохи бачу дорогу. Так. Руль без кожі, такий пластмасовий. Значить, що я вирішив заглянути? Це такий китаєць з китайськими роз'ємами. Китайський ID4. Ну, собственно, у нас його на щодемо особо не зарядиш. Дома треба заряджати. Ну, можливо, із-за того, що це китаєць, так і вийшло, що в нього на 6 тисячах кілометрів уже помилки по кану, десь попадає вода. А можливо, це й не пов'язано з цим. Ну, значить, прокатався я трошки на ID4. І що вам можу сказати? У мене були, я б так би це сказав, завищені очікування від цієї машини. Я так думаю. Тому що візуально вона виглядає прикольно. І кажеться, що це якийсь там суперфутуристичний, мега-класний автомобіль. Ну, це звичайний Volkswagen. Якби з таким твердим пластиком внизу, я їду, чую камінці від дороги, нема тут якоїсь мега, ну, мега якоїсь якості, тут немає. Обичний Volkswagen, самий звичайний. Все сенсорне, керування сенсорне все, мені не подобається, і я з всього, що я бачив в інтернеті, ніхто не сказав, що це круто і це дуже
якось допомагає, або це краще, ніж звичайні кнопки. Нічого не краще, нічого не удобно, не знаю. Так, візуально машина прикольна, але їде вона, як і всі остальні, якийсь там Nissan Leaf, наприклад, або там Kia Soul, їде приблизно так само по відчуттям. Ну, можливо, чуть-чуть краще, ну, але незначно. Ну, в общем, все одно, якби, добре, що електромобілів стає з кожним днем все більше. Таких, других, всяких. Це все одно добре. Так що, до речі, прокатавшись я, це трошки покатався, з'їло 3%, зараз 47 і 190 обіцяє. Ну, це все схоже на правду. Схоже на правду. Так що вона їде близько 400 кілометрів. Ну, це, напевно, її самий великий плюс. А вам дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Пока. Як в цій машині включити печку? Дуже легко, дивіться. А ну. Нажимаємо кліма. Нажимаємо увімкнути. Так у мене не появлялось це вікно, коли їдеш. Я нажимав сюди. Так, да, тут... Ну, от я їхав, я нажимав на цю кнопку. Йолки-палки. Так, да, тут ще один вид клімату, це смарт-кліма. Це дуже зручно. Він підстраюється під тебе. Ти хочеш лобове вікно, щоб розпотіло. Так, да. От я це нажимав. Дуже, я це тут, дуже хотів. Так, ага. Да, тут є на ноги, на руки обігрів, охолодження. Ага. Ну і ще обдуви. От це навіть, якщо ви нажимаєте на цю кнопку, скажімо так. Тут навіть є таймер. Скільки він буде працювати? Ну, я поняв. Коротше, не знаю по якій причині, я нажимав все, я тут ось опитався двигати, ага, це треба так і лозить. Коротше, питався тут двигати, нажимав на цей клімат, нічого не появлялось, воно діляє пік, ну, тобто я нажимаю на пік, ну, екрану не появлялось. Це таке було, тут, це навіть рециркуляція, це воно очищає повітря. Ага, понятно. Тепер друге питання. А я, де тут я можу побачити, воно чи десь показує взагалі? Допустимо, потужність. От я нажимаю на газ, я хочу побачити, яка зараз де потужність. Або рекуперації. Таке десь показується? Ну, взагалі, показує воно тільки на цьому таблі. Рекуперація, оце запас... Ну, типа, від 0 до 100%. Типа, це максимальна рекуперація. Да. А типа, в кіловатах там щось такого нічого не дає. Давайте тоді разом. Я в цьому ще погано розуміюсь. Тут є, ну, тут усі настройки автомобіля, які тільки можна. Да. Тут у нас, так, це у нас сервіс і... Ось, оце, я так розумію, це всі, що, ну, настройки, які тільки по варіації, по розходу. Ну, коротше, це не настройки, це просто відображення. Ну, суть в тому, що в даний момент я не розумію. Допустимо, я нажав, в цих машинах обично показує, а тут не показує. Ну, коротше, тут немає, знаєш, цього. Упростили. Може бути. Коротше, ладно.